В останній реставрація в Державному історико-культурному заповіднику Самчики відбувалась у 2004 році, розповідає його директор Богдан Пожемський. Тоді за 234 тисячі гривень перекрили дах. Додає, на проєкт «Велика реставрація» подались в березні 2021 року. Велика реставрація буде проходити протягом 3 років. Перше, що необхідно, це виготовити проєктно-кошторисну документацію. На це необхідно 3,5 мільйона гривень. А надалі орієнтовно 77 мільйонів гривень за 2 роки, щоб повністю зробити екстер'єр і інтер'єр палацу. Реставрувати заповідник потрібно комплексно – і палац, і прилеглу до нього територію, каже Богдан Пожемський. Заповідник Самчики подав 4 об'єкти. Це палац, китайський будинок, брама та прибрамні будинки, а також територія. Зокрема, реставрації всередині палацу потребує автентичний паркет та єдина в Україні японська кімната, яка відображає течію орієнталістичну в мистецтві Європи і України 18-го, початку 19-х століть. Богдан Пожемський додає, сама установа фінансується з обласного бюджету для утримання штату. Це 1 700 000 на рік. Все. Жодна копійка більше не виділяється для проведення навіть біжучого ремонту. Все, що ми проводимо з догляду території, проведення ремонтних робіт – це все кошти нами зароблені на екскурсіях, на додаткових платних послугах. Фінансування Самчики в цьому році не отримують через обмежений державний бюджет, розповідає заступниця начальника управління культури Хмельницької облдержадміністрації Валентина Лукашук. В першу чергу туди потрапили проекти, які перебувають у підпорядкуванні самого Міністерства культури. Проте, каже, Самчики можуть отримати державне фінансування. Об'єкти, які 109 були відібрані, вони попадуть в фінансування, але просто визначено першочергові. Були, а вже всі інші вони потраплять в другу чергу. Ми б хотіли, щоб і в цьому році, якщо буде можливість, ми все-таки будемо сподіватися про те, що десь може бути перерозподіл в другій частині року, і ці кошти будуть виділені і відповідно Хмельницькій ОДА. Валентина Лукашук додає, разом із палацом у Самчиках державних коштів на реставрацію в області очікують Меджибіська та Кам'янець-Подільська фортеці. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.